Сьогодні у випуску. 107 українських захисників повернулися з полону. Обмін відбувся в Запорізькій області. Від сьогодні електроенергію у Запоріжжі вимикатимуть погодинно. У будинку, що був частково зруйнований російською ракетою, розірвало комунікації системи опалення. З російського полону вдалося звільнити 107 воїнів – 6 офіцерів, 101 рядового та сержанта. Серед них 74 захищали «Азовсталь». Про це Суспільному повідомила представниця Асоціації родин захисників «Азовсталі» у Запоріжжі Ярина Гращенко. Черговий обмін полоненими відбувся у Запорізькій області. Туди увійшли і Збройні сили України, і Національна гвардія, і військово-морські сили, і сили територіальної оборони. Є і з ампутованими кінцівками, тобто ті, хто тяжко поранені. І навіть, за моєю інформацією, є один з бійців, який був поранений в Оленівці внаслідок теракту, який Російська Федерація проти азовців провела. Тих, кого звільнили сьогодні, це були хлопці, які летіли в Маріуполь уже в окупований. Тобто вертольотами по спецоперації вони їхали захищати місто. За словами Ярини Геращенко, після виходу з Азовсталі у російському полоні опинилися майже 3 тисячі осіб. Добре, що обміни йдуть, але ми б хотіли, щоб були вони більш масштабними. Адже всього 74 людини. До цього ще декілька обмінів, грубо кажучи, це 10% звільнених захисників «Азовсталі». Це дуже маленька частина. Російські військові за минулу добу обстріляли 20 населених пунктів Запорізької області. Про це повідомили на сайті Нацполіції в області. Зруйновано понад 5 приватних будинків у Гуляйполі та Оріхові. В інших будинках потрощили стіни, вікна, фасади, пошкоджено територію, домоволодінь. Також внаслідок нічного обстрілу Степногірська пошкоджені багатоповерхівки, магазини та місцевий ринок. Йдеться у повідомленні. Крім цього, вранці 3 листопада російські війська обстріляли передмістя Запоріжжя. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. О 5 ранку у Мелітополі пролунали вибухи. За попередніми даними, зруйнована частина захопленого ворогами заводу «Рефма», де розташовувався один із їхніх штабів. Про це у своєму телеграм-каналі написав міський голова Мелітополя Іван Федоров. Також в етері національного телемарафону 2 листопада він розповів про те, що російські окупанти використовують Мелітополь як військову базу. Везуть через нього озброєння, переорієнтовують місцеву промисловість під свої потреби та збираються тут зимувати. Більшість підприємств міста Мелітополя працює на рашистів в оборонній сфері. Наприклад, на захопленому заводі залізобетонних виробів вони виготовлюють залізобетонні доти, які везуть для оборони саме Запорізького напрямку та Херсонського напрямку. Наприклад, наше промислове підприємство машинобудування вони використовують для ремонту своєї військової техніки. На жаль, сьогодні ми бачимо, що кожного дня до нових та нових сіл навколо міста Мелітополя приїжджають рашистські військові та заселяються в будинки. Спочатку це було тих мешканців, які виїхали з тимчасової окупації, але сьогодні вони навіть не дивляться, хтось там живе, не живе. Якщо хтось живе, виселяють. Масово також бачимо заселення до дачних кооперативів, які є навколо нашого міста Мелітополя. Наприклад, селище Мирне, яке знаходиться буквально в 10 кілометрах від міста Мелітополя, вже не те, що 200 чи 150 чи 300 російських військових вже перейшов облік на тисячі. Mm-hmm. І, звичайно ж, від цього страждають наше цивільне населення, наші мешканці. Запорізька атомна електростанція повністю знеструмлена внаслідок російських обстрілів. Пошкоджені дві останні високовольтні лінії зв'язку з українською енергосистемою. Живлення зникло і вимкнулися всі 20 дизельних генераторів, яких вистачить на 15 діб. Про це повідомила незалежна експертка з ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна. Якщо щось не спрацює з дизель-генераторами, то може початися аварія з розплавленням активної зони. Вони встановили засоби радіолокаційної боротьби на криші енергоблоків. Вони на місці сухого сховища відпрацьованих відходів щось будують. Не пускають туди експертів МАГАТЕ, які зараз там.
За словами Ольги Кошарної, чергове відключення атомної електростанції – це спроба шантажу, аби українська влада пішла на переговори. Тиснуть представники Російської Федерації на працівників станції, вдаються до катувань, каже Ольга Кошарна. Російські воєнні ФСБ задержала головного. Російські військові затримали головного інспектора ЗАЕС з ядерної радіаційної безпеки. В кайданках його кудись вивели. Про кількох співробітників вже 2 місяці нічого не відомо, зокрема з електроцеху. Ось ці катування, знущання над людьми, вони змушують підписувати контракти з Росатомом. Затримують людей за переписку українською, за використання української сім-карти. Графік погодинних відключень електроенергії почав діяти від сьогодні у Запоріжжі та Запорізькому районі на території підконтрольній Україні. Згідно з розпорядженням компанії «Укренерго», розпочали відключення о 6:30 ранку. Про це Суспільному сказала речниця товариства «Запоріжжя Обленерго» Зорислава Цупренко. Таке рішення ухвалено з метою стабілізації стану єдиної енергосистеми після чергових нічних обстрілів об'єктів енергетики та відновлення обладнання, пошкодженого внаслідок ворожих атак. Погодинні відключення здійснюватимуться у 4 черги. Відключення першої, третьої черг відбуватимуться наступним чином. О 6:30 відключаються споживачі першої черги. Доведена тривалість відключення 4 години із можливою невеличкою затримкою з урахуванням часу, необхідного на переключення та з урахуванням вірогідності повітряної тривоги. По завершенні вищезазначеного періоду часу перша черга споживачів включається, виключається друга черга. У такому ж порядку та з таким самим часовим інтервалом відбувається включення другої черги та відключення третьої. Четверта черга відключень – великі промислові підприємства, які відключатимуться ввечері після 18:00. Наразі допрацьовуються графіки четвертої черги, оскільки певна кількість побутових споживачів заживлена від промислових підприємств. Графіки стабілізації відключень для Запоріжжя, Запорізького району опубліковані на сайті «Запоріжжя Обленерго», сказала Зорислава Цупренко. Нагадаємо, вони мали діяти з 31 жовтня, але через масовані обстріли міста та області були застосовані аварійні. Від сьогодні електроенергію вимикатимуть погодинно також у Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Загалом такі графіки діятимуть у 10 регіонах України. Тут, що ви розуміли, до дверей вода стояла. Ось балкон. Тут також все видно. З цього телевізора текла вода, а ось вода досі тече. Після влучання ракети у будинок, у квартирі на 5-му поверсі зараз ніхто не проживає, розповідає власник помешкання Сергій. Дізнався про затоплення квартири від сусіда знизу. Я приїхав, якісь служби. Коли я вже приїхав, то вода у нас стояла до трансформаторної будки. Служби якісь стояли, але вони почали щось робити десь за 2 години після того, як пішла вода. Мабуть, щось перекривали, може, щось чекали, я не знаю. Опалення включили без належної підготовки з боку керуючої компанії «Наше місто», каже Сергій. Я розумію, що там в соцсетях було. Я розумію, що у соцмережах було написано, що з 2 листопада почнуть вмикати опалення, але вибачте, ніхто не зателефонував і не сказав, ось ми приїдемо і будемо перевіряти труби, та як це буде перевірятись, коли у 10 метрах від нас снаряд розірвало, і там на даху нічого живого немає. Отже, взяти так опалення, увімкнути та й усе? Розрив мереж опалення стався внаслідок гідравлічного удару під час подачі води у систему опалення, каже технічний директор комунального підприємства «Наше місто» Сергій Тихомиров. Произошло це в 2 години дня. Відбулося це у 2 годині дня. Закінчили роботи десь о 7:00 вечора. Задіяно нами було 7 або 8 людей. Сьогодні ми завершимо роботи та знову підживимо будинок. Нічого не тече, усе у порядку. Зараз попрацювали робітники добре. Відновлювальні роботи у будинку продовжаться і сьогодні. Зокрема, працівниками комунального підприємства «Наше місто» будуть перевіряти цілісність мереж системи теплопостачання та поступово під'єднувати квартири до електрики й опалення, додав Сергій Тихомиров. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. Подай, Господи, спочилому, рабу твоєму, воїну і захиснику Іллі, і сотворимо вічною пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять.
боявся ні життя, ні смерті. Він жив легко, він навчив мене жити легко. Проклятий ворог прийшов на нашу землю і хоче знищити все українське, Україну як державу. Надзвичайно талановита людина, мав дуже багато креативних ідей. Він хотів змінити все в цьому світі. Хотів розбудовувати неньку Україну. Але війна забирає найкраще. Так склалося, що особисто з Ілією ми познайомились з початком уже цієї повномасштабної ось війни. Він був командиром моєї роти, коли я тільки починав бути добровольцем. І, ну, це втрата, це велика втрата, тому що таких людей мало. Як завжди, він розраховував на максимум своїх зусиль, на максимальну віддачу від себе, що, на превеликий жаль, війна без втрат не буває. Виходять найкраще, що Небесного війська, яке допомагає нам захищати Україну, поповнилося достойним воїном, який буде нам допомагати тут на землі. Портрет президента «Мотор Січі», колишнього нардепа від партії регіонів В'ячеслава Богуслаєва, якого підозрюють в колабораційній діяльності та посібництву державі-агресору, до сьогодні висить на Алеї Героїв у Волочиську як почесного жителя Волочиської громади. Окрім перейменування, депутати міської ради винесли на голосування і його зняття. Жителька Волочиська Тамара Львова розповідає, почула, що портрет Богуслаєва сьогодні зніматимуть і прийшла це побачити. Потрібно. Що ж, якась мама йде, знає, що, можна сказати, може бути, і через нього погибла, бо він снабжав. Та й не плачуть мама, а горькими сльозами плачуть. А це сама вулиця В'ячеслава Богуслаєва, яку депутати міської ради вирішили перейменувати на Привокзальну. Саме таку назву вулиця приватного сектору носила до 2000-х років. Житель одного з будинків Петро Скакун говорить, підтримує, щоб його вулиця не носила ім'я В'ячеслава Богуслаєва. Це було його до стіни зразу. Не питати нічого. На черговій сесії Волочиської міської ради 18 зареєстрованих депутатів за рішення перейменувати вулицю та зняти портрет голосують одноголосно. Волочиський міський голова Костянтин Черниченко на питання, чи планували раніше після Революції Гідності перейменувати вулицю, названу на честь нардепа від партії регіонів, відповідає так. Не можу вам цього сказати. Принаймні, актуально і питання, яке піднялося на сьогодні, це в зв'язку з тим, що оголошено було підозру про державну зраду. Голова регламентної комісії міської ради Алла Байда говорить, директор Волочиського машинобудівного заводу, що в структурі «Мотор Січі», на попередніх обговореннях питання перейменування вулиці намагався відговорити депутатів від цього рішення. Тому що пан Богуслаєв, з його слів, має дуже великі заслуги перед Україною. Як машинобудівник, як директор заводу, як конструктор і так далі, і тому подібне. Тому що у Волочиську працює машинобудівний завод, він є бюджетоутворюючим підприємством. Отримати коментар від директора заводу ми не змогли, оскільки, за словами начальника охорони, на заводі він був відсутній. Нагадаю, з 1973 по 1988 рік В'ячеслав Богуслаєв був директором Волочиського машинобудівного заводу, що входить в акціонерне товариство «Мотор Січ». У 2000-х роках він отримав звання Героя України. Тоді у Волочиську на честь В'ячеслава Богуслаєва перейменували вулицю Привокзальну. 22 жовтня 2022 року Служба безпеки України затримала В'ячеслава Богуслаєва за підозрою в колабораційній діяльності та посібництві державі-агресору. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.